Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, пане Олексію, вітаю всіх фанатів НВ. Як завжди, радий бути з вами. Так, мені заходить ваша кепка і тролінг. Не знаю, кому ще зайде. Ну, я зараз я маю постійно це пояснювати. Я саме про тему Америки її одягаю. Це Марджорі Тейлор Грін, трампістка, представила цю кепку. Муга означає «Make Ukraine Great Again». Вона тоді критикувала Байдена, чинного президента США, за те, що він нібито допомагає Україні більше, ніж США. Але, слухайте, ну, дійсно, ми побачили, ну, все-таки, це вже факт, що Дональд Трамп переміг. Зрозуміло, не було ще офіційного оголошення результатів президентських, там ще підраховують голоси, але, ну, сумнівів немає. Звичайно, що ми маємо дивитися на те, як далі будуть розвиватися відносини США та України, чи, скажімо так, адміністрації, нової адміністрації Дональда Трампа з українськими топ-чиновниками. Якщо дивитися дуже-дуже прозаїчно, скоріш за все, ми маємо очікувати на те, що Трамп зателефонує Путіну. Чи це має бути, ну от, як це, одним з найперших його кроків щодо того, що стосується України? А чому ви думаєте, що Трамп саме з цього почне? А друге, якщо він навіть буде говорити з Путіним, а чому, власне, наше питання прозвучить першим? Трамп неодноразово казав, що він хоче Росію відірвати від Китаю, наприклад. Трамп не може дозволити собі бути слабким і тим більше здаватися слабким, оскільки це не заходить на його виборців і не заходить на американців взагалі. Трамп не може дозволити собі різко рухатись без того, щоб мати сильну позицію, оскільки він бізнесмен. Він розуміє геополітику як «ти мені, я тобі». Але від того, щоб стартувати на «ти мені, я тобі», потрібно зрозуміти, які сильні сторони у нього є і які козирі у нього є. Тому, насправді, зараз почнеться геополітика з нульовою сумою. І у Трампа це завжди або виходило, або не виходило, але він любить в це гратися. І взагалі сама логіка геополітики зараз виглядатиме дещо по-іншому. Трамп не є фанатом Ірана, Трамп точно не є фанатом товариша Кім Чен Іна. Так що його погляд на світ доволі радикально відрізнятиметься від сьогоднішньої адміністрації. Ну, а стосовно нас, логіка адміністрації Байдена – це фактично логіка, яка веде до війни на виснаження. І з тим, що вони для нас зробили і по зброї, і по багатьох інших речах, це, звичайно, те, що війде в історію. Але Трамп не є фанатом якихось довгих процесів. Він точно розуміє, що війна на виснаження – це не його історія. Ну і значна частина республіканців, включаючи його самого, не готові платити за війну на виснаження. Тому і тактика, і стратегія, але особливо тактика Трампа будуть докорінно іншими. Тут, знаєте, був ще цікавий момент. Ми вже, звичайно, побачили певну таку реакцію з боку нашого ворога, тобто з боку росіян. Цитували прес-секретаря Путіна Піскова, який казав, дивіться, ну, ми не впевнені, чи Путін буде вітати Трампа, тому що, ну, це ж не дружня країна. Але от є таке російське незалежне видання «Вьорстка», вони, здається, вже іноагенти, всюди заборонені в Росії. Але вони от посилаються на свої джерела в Кремлі і кажуть про те, що насправді Путін, Медведєв і там ще декілька чиновників, так, привітали Трампа через знайомих по лінії МЗС. Ну, що вони його привітали з перемогою на виборах президента. Але от той факт, що офіційного привітання може не бути, а може бути тільки офіційно, знаючи Трампа, знаючи, що він людина, яка, ну, дуже любить себе і увагу до себе. Що це може означати, як це можна трактувати? Ну, це у мене викликає усмішку. Таку в стилі Сімпсонів. Оскільки через МЗС, що таке МЗС?
в сьогоднішній реальності, особливо російське МЗС. Я думаю, що Путін привітав Трампа, привітав по каналах зв'язку, які у нього, звичайно, є, це не публічні канали. Чи вони будуть гратися і далі в гру, а от американці такі, а нам потрібно, щоб вони стали більш дружніми до Росії, це питання внутрішньої політики, це сигнал для європейців, це сигнал для незахідного світу. Гра, в яку намагаються там грати в Кремлі, і через це всі ці сентенції на імені Піскова. А те, що Путін привітав Трампа, це абсолютно очевидно, тільки він це зробив на свій путінський кшталт. Зрозумів вас. Ну от, знаєте, серед іншого є така думка, що перемога Трампа, звичайно, змінює багато всього не тільки в Америці, але в тому числі і в Європі. І серед іншого ми пам'ятаємо, що таким дуже наближеним до Дональда Трампа є прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Чув думку, в тому числі і в нашому ефірі, про те, що ну тепер з перемогою Трампа, так, з його новою другою каденцією в кріслі президента США, це означає, що Віктор Орбан стає одним з найвпливовіших політиків Європи. Чи це дійсно може бути, і що це означатиме? Той факт, що, можливо, саме Орбан є тією людиною, яка переповідає Трампу, що не так з Європою, що не так з Україною. Як ви ставитеся до такої думки? Безумовно. У Орбана буде аншлаг післязавтра. Там якраз європейське політичне співтовариство у нього збирається, до нього всі поїдуть. З Орбаном раніше спілкувалися стосовно виходів на Трампа, але у нього тут нема монополії. Є інші праві політики, які цінуються і Трампом, і в таборі Трампа. Це, зокрема, Джорджія Мелоні, це, зокрема, Борис Джонсон, який там має там свої особисті контакти. Тому в сенсі того, хто може бути медіатором чи посередником, тут нестачі, звісно, немає. Питання, що і як ми хочемо сказати, і що і як хочуть сказати європейці. Трамп ніколи не був великим фанатом сьогоднішньої Європи. Він завжди вважав, що Європа живе за рахунок Сполучених Штатів. І в безпековому сенсі, і в соціальному сенсі. Трамп, думаю, і надалі виховуватиме європейців і буде казати, якщо ви хочете підтримку американців, в тому числі безпекову, ну, власне, намагайтеся робити більше. Намагайтеся досягати результатів таких, які будуть видимі, які будуть всіма сприйматися. Але зараз, я думаю, що європейці стоять перед дуже непростою дилемою, оскільки Трамп вимагатиме підтримки свого курсу, своєї політичної лінії стосовно Китаю і не тільки Китаю, стосовно Близького Сходу. У багатьох європейців це викликає істерику. Але також там буде вимагати від європейців залучатися більше в нас, в Україні, і платити більше за безпеку і, власне, за відновлення в Україні. Чому, на що європейці багато в чому не готові. Так що не думаю, що у них паніка, оскільки вони готувалися до Трампа, вони бачили, що останнім часом опитування, вони всі на користь Трампа. І шанси Трампа зростають, і ринки, насправді, вони ставили на Трампа. Але думаю, що ще буде не одна істерика в Європі. Якщо бути зовсім цинічним, і я не хочу образити нікого з своїх європейських друзів, насправді Європі потрібен стрес-тест. Можливо, у вигляді Трампа. І Європа, врешті-решт, має зрозуміти, що їй потрібно вийти з такої теплої ванни. Вона там намагається голову піднімати з ванни, але вийти поки що не готова. Чи Трамп буде цим поштовхом, я поки що не готовий сказати. Але зараз, навіть по моїм розмовам телефонним в багатьох європейських столицях, ну, щонайменше найбільших, ну, своєрідний настрій. І цей настрій точно не буде дуже добрим.
Пане Павле, а от знову ж, якщо говорити про Європу, продовжувати говорити про неї, то а як можна пояснити, як ви для себе, можливо, пояснюєте, ну, таке певне мовчання Європи щодо російсько-української війни? Зрозуміло, скажімо, для Сполучених Штатів Америки, якщо просто географічно подивитися, війна в Європі, ну, йде якась війна, у нас там немає ніяких ставок. Дональд Трамп, який каже, що ми будемо забезпечувати своїх власних громадян, їхня безпека, їхні інтереси нас цікавлять. Але для Європи це прям, ну, конкретна загроза, дуже конкретна. Так, ну, якщо Україна паде, то ви вже маєте всі ці іскандери на польському кордоні і так далі, і так далі. Точно ви маєте ще більші проблеми. Я впевнений, що ви бачили ту аналітику, що Німеччина в разі програшу України буде витрачати в 5 разів більше на оборону, ніж зараз. То, а як зрозуміти, що ми взагалі ніяких заяв щодо нас, рішучих про, я не знаю, зростання зброї, кількості зброї, яку може виробляти Європа, ми чомусь чого не чуємо. Можливо, я щось пропустив. Вони рухаються, але рухаються суперповільно і дуже нерішуче. Вони не мають належної для цього політичної підтримки і над цією підтримкою не працюють. Навпаки, внутрішня політика в багатьох країнах, в тій же самій Німеччині, стає набагато складнішою. Якщо подивитися на коаліційні угоди в східних федеральних землях після останніх виборів, то вони виглядають як відверте петляння. Але для Європи питання інше. В якийсь момент вони мають визнати, що це реально третя європейська війна після Великої війни, яку ми називаємо Першою світовою і Другою світовою. Чи є ця війна зараз світовою, навіть з корейцями, ну, північнокорейцями, звісно, на Курщині, це дискусійне питання. Але те, що це європейська війна, в яку, власне, європейці, якщо не залучені, то однозначно заангажовані, в якийсь момент вони мають це прийняти, але прийняти політично і, головне, суспільно. На рівні емоцій їм поки що це складно. Вони навпаки з плином війни намагаються відбиватися від цього руками і ногами. Я не скажу зубами, оскільки з зубами в Європі багато в чому не склалося. І нам буде дуже непросто працювати з Європою, зокрема, під час переговорів на вступ до ЄС. Я думаю, що Кремль зробить все можливе і неможливе, ну, в буквальному сенсі, щоб зруйнувати наші переговори і щоб залишити нас поза межами Європейського Союзу. У нас дуже накручена, емоційна, дуже вразлива в цьому сенсі суспільство, і будь-які зради будуть розкручуватися як пожежа на полях. Тому ми маємо зрозуміти, що для нас питання вступу до ЄС – це питання, власне, нашого існування як країни і нації. Тим більше, що зараз з Трампом питання про наш вступ НАТО буде дуже і дуже непростим. Щонайменше я можу зробити такий висновок з тим із оточення Трампа, з ким я там постійно спілкуюсь і обмінююсь ідеями. Так що сьогоднішній стан Європи, він, звичайно, не катастрофічний, але дуже складний. А чи ми хоча б приблизно уявляємо, а хто буде в кабінеті Дональда Трампа? Я намагався це шукати от буквально перед нашою з вами розмовою. Я бачив якісь версії, припущення, але, ну, жодного такого джерела, яке б дало мені більш-менш чітку інформацію, я не побачив. Впевнений, що ви знаєте більше, то хто можуть бути ці люди, які, скажімо, відповідатимуть за оборону чи за зовнішню політику? Я думаю, що єдиним джерелом, до якого ви маєте звертатися, є сам Трамп. Ніяких інших надійних джерел на сьогодні немає. Є люди, які відповідають за, власне, перезавантаження влади. Вони там зробили свої плани
на наступні місяці існують короткі такі списки, шорт-листи на всі ключові посади, але вони умовні, вони обговорюються з Трампом, вони обговорюються з іншими. На сьогодні Трамп – це людина, яка має максимальну харизму і, власне, після цих виборів мандат на формування, звичайно, навколо нього будуть ходити колами. Тим не менше, люди, яких він сприймає, вони нам добре відомі, з якими він постійно спілкується, щонайменше в питаннях безпеки і зовнішньої політики. Більшість цих людей опиняться на посадах, зокрема в Білому домі, там, в стейті, в Держдепі, в Пентагоні, там, в спецслужбах і так далі. Але як вони розкладуться, я думаю, що вам на сьогодні ніхто не скаже. Тобто вам ніхто не намалює якусь шахівницю, хто на якій посаді. Але навряд чи це будуть якісь принципово інші люди, з якими Трамп не працював і з якими він не має якогось людського дотику. Додатково Трампа один з моїх добрих друзів-республіканців, вони кажуть, що він раціонально ірраціональний. Тобто визначити, кого і як він буде призначати, і як він буде вести питання, зокрема по зовнішній політиці, ніхто вам станом на сьогодні не скаже. Як на мене, з Трампом у нас будуть набагато більші, звичайно, ризики, але й набагато більші шанси і можливості, ну, як, власне, є в економіці. Коли ви інвестуєте в ситуації з більшою невизначеністю, ви маєте більші ризики і більші можливості. А те, що ми сприймаємо ризики, має нам тут, ну, хоча б допомогти. Давайте трохи поговоримо про чинного президента, так, Джо Байдена. Він ще до січня, до інавгурації Дональда Трампа, залишається на своїй посаді. Я так думаю, що варто поговорити про його спадщину, бо, ну, такі політики, як Джо Байден, 100% думають про це і думають про це багато. Якщо так подивитися, то є фіаско в Афганістані, є війна в Україні, яка, ну, скажімо так, не дійшла до якоїсь переможної точки, є те, що демократи зараз втратили Сенат з Палатою представників, ще питання, там ще рахують голоси. Є його кандидатка, яку він безпосередньо висунув, так, в кандидати в президенти, яка програла. То як нам тоді оцінювати, що матиме Байден в результаті, як свою спадщину, як він увійде в історію? Я вважаю, що Байден насправді чимало зробив в сенсі постачання і військове обладнання, зброя безпосередньо, і фінанси, і адміністрація зробила дуже багато. Якщо б на місці Байдена був Обама, я не впевнений, щоб ми отримали те, що ми отримали. Але все одно логіка сьогоднішньої адміністрації, як я вже сказав, вона веде нас до війни на виснаження. І давайте на секунду так спробуємо відволіктися від нас, від України, і подивитися на інше. От що Байден досяг в плані зовнішньої політики? Афганістан, як на мене, це реальна катастрофа. І рішення, і так, як воно було здійснено. Те, що відбувається сьогодні на Близькому Сході, це просто перелік якихось зруйнованих, змарнованих можливостей, оскільки у Байдена є важелі, але він їх не застосовує. І якщо у тебе є важель, але ти його не застосовуєш і навіть не показуєш, то у тебе в геополітиці важеля немає. Це така дуже проста, цинічна, абсолютно зрозуміла історія. Та й багато важелів, які Байден мав і має навколо нас, він теж не задіяв. Тобто ця історія з нескінченними червоними лініями, які відсуваються, які відмирають самі по собі, вона більш ніж очевидна.
Тому в сфері зовнішньої політики від Байдена очікували однозначно більше, оскільки він 50 років займався саме цією сферою. Він є людиною, яка фантастично це відчуває. Але з іншого боку, його обережність або така занадто обережність і зарегульованість зовнішньої політики, як на мене, зіграли з ним злий жарт. Що стосується внутрішньої політики і внутрішнього законодавства, Байден зробив більше, ніж будь-хто з останніх президентів. Байден зміг прийняти закони, які мають перезавантажити Штати, ну, хоча зараз вони не ідеально працюють в наступну зелену реальність, хоча ці закони також підвищили інфляцію, за що Байден і врешті-решт демократи і заплатили ту ціну, яку вони заплатили. Тому, якщо говорити про його політичну спадщину, це що називається таким класним англійським словом «legacy», то вона така буде насправді суперечлива. Там є однозначно позитивні, класні історії, але є історії невикористаних, змарнованих можливостей. І, як на мене, згадувати будуть більше про другі. Але я не історик і не беруся йти зі своїми судженнями сьогодні. Має пройти певний час, коли ми на це подивимося. Пане Павле, я впевнений в тому, що ви стикалися, ну, в тому числі серед українців, з такого магічного мислення серед українців, такий wishful thinking, в сенсі, що, ну, от зараз, коли у Байдена там залишається, скільки, 2.5 місяці, менше, насправді, 2 місяці в кріслі президента, що нібито він може щось таке зробити для України. Якщо, скажімо, з Камалою Гарріс це не було можливим, бо ми чули, в тому числі від представників штабу Гарріс, що, слухайте, ну, точно вона не хоче, щоб її зв'язували руки там якимись запрошеннями України до НАТО чи чимось ще. Оце магічне мислення. Чи можна собі уявити, щоб щось з цього було реалізовано? Чи ми маємо приклади того, коли оця качка, леймдак, ну, в сенсі, господи, слово це забув, але окей, ця качка щось таке робила, маючи 2 місяці на посту президента? Такі речі є, які насправді Байден може зробити за ці 2 місяці. Питання в тому, що американська система майже не передбачає для президента системи стримувань і противаг в своїй зовнішній політиці. Якщо республіканці виграють Конгрес, то і внутрішній політиці у Трампа не буде особливих стримувань. Ну, будуть, але там... Тим не менше, вони будуть не критичні. Але щоб не зробив сьогодні Байден, Трамп має шанс фактично або відмінити це, або спростити. Якщо говорити про додаткову військову допомогу, щоб проголосувати її наступного місяця чи цього місяця, це без республіканців неможливо. Що він може зробити? Він своїми рішеннями може запустити ще декілька пакетів військової допомоги, які б створили для нас такі місточки в майбутнє, створити такі своєрідні гарантії. Він би міг сказати, що він думає про систему безпеки для України і для Європи, зокрема, і про відносини з союзниками. Але, як на мене, логіка Байдена, от ця демократія проти автократії, вона складно працює в сьогоднішньому світі. І вона на багатьох навіть тих, хто є відданим прихильником системи правил, як на мене, не працює. І значною мірою, як на мене, Байден отримав свою перемогу через те, що американці були дуже невдоволені тим, що робилося навколо ковіду і з ковідом, а не через те, що вони бачили Байдена захисником демократії. Ну, це моє розуміння з багатьох опитувань і фокус-груп, які проводилися в Штатах. Тому навряд чи у Байдена буде можливість говорити, що частина його політичної спадщини було успішне просування демократії
як такої. Ну, але подивимося, тим не менше у Байдена є ще 2 місяці. 2 місяці – це достатній термін в політиці. Ну і він може, звичайно, як кажуть, підсунути Трампу пару цікавих сюрпризів. Ну, якщо ми його переконаємо в тому, це так, але це може і ускладнити потім розмову з Трампом. Так що тут леза, вона є гострою з двох кінців, з двох сторін. Так, згадав я слово, кульгава качка це називається, а не квола, леймдак, ну, тобто це президент, який, ну, вже, якби, добуває свій термін, в сенсі, що йому залишилося не дуже багато в кріслі. Пане Павле, я дуже вдячний вам за вашу аналітику. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.